Ось такий вигляд має річище Верхньої Терси. По обидва боки шляху між селами Терсянка та Кринівка. Ліворуч пересохле, праворуч наповнене водою. Місцевий житель Сергій Хижняк пояснює це тим, що нижче за течією між Терсянкою та Тернівкою на річці встановлена дамба, яка утворила ставок. А лівий вигін вищий за рівнем, тому пересох і заріс очеретом, показує Сергій. Каже, раніше з Терси брали воду для зрошення сільгоспугідь, а нині неподалік берега вирили криницю, аби на пувати 15 корів, які залишилися від великої череди. Глибина річки доходила приблизно до 3-2,5 метрів. Тут можна було рибалити, можна було купатися. Я в цьому селі виріс, і це все відбувалося при мені. І була повністю, поки очерет, повністю була повноводна річка. Річка Терса вважається малою степовою річкою. Завдовжки 107 кілометрів. Умовно розподілена на три ділянки, розповідає краєзнавець Сергій Кухленко. За його словами, пересихання спричинене природними факторами – зміною клімату через глобальне потепління. У нас поверхневе живлення річки, тому вода з'являється тільки після весняних дощів сильних, після зими і так далі. Останні 3-4 роки дуже було спекотно на планеті, в цілому і в нашій місцевості, тому вода зникла, але з'явилася вона, дякуючи сьогодні, в 2021 році, в травні, в червні, були дуже гарні дощі, і тому ми всі залежимо від снігу та дощу. На думку краєзнавця, розчищення річки не врятує її від пересихання. Джерела в річці відсутні. Нижче Самара, Вовча, там можуть бути джерела. У нас, на жаль, ми знаходимося наверху, а джерела внизу. З неба вода йде, з неба. Як ми можемо, що ми додаємо води в небо? Натомість Сергій Хижняк каже, чистити річку необхідно. Джерела, їх зараз видно, вони є на руслі річки в різних містах, але вони зараз дуже замулені. Ми зверталися до наших місцевої влади, але вони навідріз відмовляються від того, щоб відновити гирло річки, що то якісь зробити роботи для цього. Новомиколаївська селищна територіальна громада, до якої належить Терсянська сільська рада, сьогодні не може вирішити проблему розчищення Терси. Бракує коштів, каже староста Терсянського округу Тетяна Коростельова. За її словами, знадобиться не один рік, аби громада змогла заробити гроші на екологічні програми. Громада у нас молода, тільки ми народилися. Ми тільки півроку як працюємо, коштів у нас немає, але на рівні держави я вважаю, що можна зробити. Ми зв'язувалися з екологами, які в цьому році в Бердянському районі чистять річки. Ну, вони нам пообіцяли, що вони приїдуть, що подивляться і допоможуть. Занедбаний стан Терси, як і інших малих річок Запорізького краю, провідна фахівчиня басейнового управління водних ресурсів річок Приазов'я Інна Рибалко пояснює перш за все результатом діяльності людини. Дуже багато прибережної захисної смуги розорано до самого урізу води. Цей фактор, людський фактор, він недопустимий, бо річка з часом замулиться, бо при випаданні якихось опадів вся оця земля, яка розорана, вона якийсь то шар землі потрапляє в саму річку і тим самим вона замулюється. Там, де населені пункти розташовані, то там періодично треба проводити розчистку. 1 кілометр річки розчистки десь коштує на сьогоднішній день, з урахуванням всіх інфляцій, біля 1 мільйона гривень. Ну, щоб також річку розчистити, попередньо необхідно зробити проєкт на розчистку річки. Бо відповідно до Водного кодексу, до 86 статті Водного кодексу, розчищати потрібно по проєкту. За словами Інни Рибалко, вартість проєкту залежатиме від довжини річища, що планують розчистити, кількості на ньому доріг, дамб тощо. Але поштовх для вирішення цього питання має зробити місцева громада, після чого може подавати заявку на отримання коштів до обласного екологічного фонду, інших державних та комерційних структур. Ольга Ларіонова, Олег Стругунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.